Йому лише 24, а він вже найсильніша людина на планеті. Українець Олексій Новіков кілька днів тому став чемпіоном World Strongest Man – найпрестижнішого турніру у світі серед стронгменів. На змаганнях в американській Флориді киянин встановив одразу кілька рекордів, став наймолодшим в історії володарем цього трофею та підняв 537 кілограмів у становій тязі. Я в залі робив 470, це останнє тренування було. І я знав, що там буде краще, але не очікував, що аж настільки. Я знав, що в мене буде результат в топ-3. Попри складну епідеміологічну ситуацію, на World Strongest Man з'їхалися усі найсильніші. Найкремезніші атлети сучасності змагалися у 6 вправах, наочно продемонструвавши усю силу людського організму. У нас була естафета, це наковальню підняти 136 кілограмів, принести 10 метрів вперед, оббігти коромисла, яке важить 1000 фунтів, це 460 з копійками кілограмів, і ти знову, тобі потрібно під нього сісти, встати і з ним бігти знову. Це як естафета в нас. Естафета локліфтів – це бревна звичайні наші. І ми піднімаємо один за одним на швидкість, хто швидше. Олексій був найменшим з-поміж усіх своїх суперників. Вага українця усього лишень 130 кілограмів. Для прикладу, 4-разовий володар титулу найсильнішої людини у світі американець Брайан Шоу при зрості 203 сантиметри важить більше 180 кілограмів. Та цього разу Шоу влаштував українець. У фіналі Новіков залишив за спиною британця Тома Столтмана та канадця Жан-Франсуа Карона і змусив свого тренера пережити справжню ейфорію. Я називаю це состояние измененного сознания. Я думаю, що сейчас до сих пор ні Алексей, ні я, ми ще повністю не прийшли в то состояние ощущения, що произошло. У него каждый день тренировки, по 2 тренировки в день. Он должен соблюдать, во сколько он просыпается, во сколько он засыпает. Какие он тренировки каждый день делает, соблюдает нагрузку. Под это подстроено питание, восстановление. Наразі Олексій відпочиває. Після вкрай напружених змагань стронгмен має кілька тижнів часу, аби звично не прокидатися зі сходом сонця, не їсти свої щоденні 7 тисяч калорій та не підіймати однією рукою над головою тренувальні 150 кілограмів. До 4 титулів найсильнішого людини України перемоги на турнірі Giant Life та Arnold Amateur World Championship українець додав титул, про який мріє кожен стронгмен у світі. Тепер же Олексій ставить перед собою завдання тріумфувати на усіх топових турнірах за 1 рік.